У Миколаєві на території військової частини 3039 Національної гвардії України прийняли присягу 46 військовослужбовців строкової служби. На Миколаївському полігоні «Широкий лан» освятили першу в Україні міжконфесійну капличку. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Ганя Голубова. Доброго ранку. Вони служитимуть українському народу. У Миколаєві на території військової частини 3039 Національної гвардії України прийняли присягу 46 військовослужбовців строкової служби. Після підготовчих зборів, що тривали місяць, ці чоловіки присягають. Цього дня своїх підопічних підтримувала командир 3-го навчального відбору Лідія Тищенко. Розповідає, добре пам'ятає, коли сама складала присягу, тому розуміє хвилювання солдатів. Я казала слова, що вони кращі, завжди кращі, які б вони там не були. Якби в них не сьогодні там не вийшло гарно пройти і гарно зачитати, тому що погодні умови сьогодні не дуже кращі, але я їм завжди казала, вони самі кращі, в них все вийде і ми з ними. 25-річний солдат Ігор Поперечний говорить, став військовим за власним бажанням і пишається тим, що вдягнув форму Національної гвардії України. Це моє особисте рішення, я до цього свідомо прийшов, я живу в Україні і хотілося б мені віддати честь своїй вітчизні, шану своєму народові, тому я прийшов служити до Національної гвардії. Для військової частини складання присяги – велике свято, каже заступник начальника по роботі з особовим складом Сергій Кірічок. Складання військової присяги на вірність українського народу – це завжди свято в частині для бійців. Це також невід'ємна частина їхнього життя, тому що я рахую, що складання військової присяги – це для кожного чоловіка повинно бути раз і назавжди і повинен бути вірним їй, як військовим, так і цивільною людиною. Після присяги до своїх теперішніх підлеглих звернувся командир військової частини полковник Олександр Оксенюк. Висловлюю впевненість в тому, що у ваших особах Національна гвардія України отримала продовжувачів своїх кращих бойових традицій, а військові колективи частини гідне поповнення, котре з честю виконує будь-яке службове бойове завдання. Від себе особисто та від імені командування частини поздравляю молоде поповнення і складання військової присяги на вірність українського народу. Слава Україні! Всі 46 бійців присягнули на вірність батьківщині. Після цього на подальшу службу їх благословив військовий капелан. Додай їм сили та терпеливості в цій військовій службі. Передусім, дай їм, Боже, сили проти ворогів їхніх, щоб за твоєю святою ласкою зберегли мене святу віру і невинність душ. До військової частини приїхали рідні та друзі військових. У Тетяни Ніколіної сьогодні склав присягу племінник. Жінка говорить, служба у армії личить кожному чоловікові. Всі діти такі гарні, вони виросли, стали дорослими чоловіками. Сьогодні вони стали солдатами, справжніми захисниками батьківщини. Склавши присягу, військові поїхали на місце постійної дислокації. Надалі, протягом місяця, чоловіки закріплюватимуть вже набуті знання на військових зборах, після чого солдатів розподілять за підрозділами. Володимир Степанов, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївському полігоні «Широкий лан» освятили першу в Україні міжконфесійну капличку. Капличка створена за стандартами НАТО. Тут може вести богослужіння священник будь-якої конфесії. Позаштатний капелан полігону «Широкий лан» Юрій Сидоренко каже, капличка на цьому місці була необхідна. До капеланів звертається до мене особисто дуже багато людей, і, на жаль, до цього не було місця, де можна людині допомогти, де можна було провести роботу з людиною, де людину можна було наставити, де людину можна було провести молебець з нею, сповідь чи причастити святих дарів. Багато людей, вони потребують допомоги. Встановили хрест на місці майбутньої каплички ще 3 роки тому, у 2015-му. Будівництво розпочалось у серпні 2018-го. Гроші на храм допомагали збирати волонтери. Відверто кажучи, коли 3 роки тому ми тут освячували місце під капличку, ми знали, що цей хрест тут буде стояти деякий час, ми знали, що рано чи пізно це станеться. Наталя Забазнова, телевізійні новини Миколаївщини.
І я передаю слово ведучій ранкової програми «Новий день» Тетяні Макушевій. А наступний випуск новин вже о 8:00, тож не перемикайтесь.